Повернення окупованих територій та звільнення політв'язнів у Росії – це найголовніше завдання для влади, заявив сьогодні Петро Порошенко. Він нагадав, що за останні 3 роки Україна налагодила відносини з країнами НАТО та отримала іноземну зброю. Тепер, за словами президента, українська армія має змогу не лише протистояти ворогу, а й дати йому гідну відсіч. Перед виборами знов нам всі обіцяють, що вони принесуть мир. Я хочу наголосити, вони можуть принести лише поразку і капітуляцію. Бо поразка, капітуляція і здача України. Є мир на умовах Росії. Перемога, повернення української території, повернення українських хлопців додому, вихід на наші кордони – це є мир з урахуванням національних інтересів України. Інакше всі жертви, які заплатила Україна, були дарма.